Над Буковиною сили ППО збили російські ракети та безпілотник. Уночі 11 квітня Росія здійснила чергову масовану атаку по території України. Повітряна тривога у Чернівецькій області тривала понад 4 години. У цей час у небі над Буковиною працювали сили протиповітряної оборони. За інформацією Чернівецької обласної військової адміністрації, постраждалих немає. У ніч на 11 квітня окупанти атакували енергетичну інфраструктуру у Львівській, Київській, Харківській та Запорізькій областях. За даними Центренерго, Трипільську ТЕС на Київщині повністю знищено нічним ударом РФ.